Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. В Україні викриватимуть нерадивих даївців. У Міністерстві внутрішніх справ навіть готові співпрацювати для цього із громадським рухом «Дорожній контроль». А кримінальні провадження за фактами нападів на членів цієї організації відтепер буде координувати керівництво МВС. Сторони укладуть меморандум щодо співпраці і у ньому визначать права та обов'язки сторін. Алкоголь, пиво та сигарети вже через кілька років можна буде придбати тільки в спеціалізованих магазинах або в відділах, відокремлених від місць торгівлі іншими товарами. Таке нововведення взяла на розгляд робоча група при парламентському комітеті з питань податкової та митної політики Верховної Ради. Запрацювати воно має 2015-16. Виробники вина вважають, що це різко скоротить можливість легального продажу, адже на великих торгових мережах майже неможливо поставити таку точку. Водночас депутати хочуть підвищити штрафи за реалізацію алкоголю з рук до 850-1700 гривень із нинішніх 510-850. Нагадаю, Україна третя в світі за споживанням горілки. На одного громадянина минулого року припадало понад 7,5 літрів випитої оковитої. Україна збільшить поставку продуктів до Палестини. Уряд планує почати експорт м'яса, молочної продукції, цукру та кондитерських виробів. Сторони підписали відповідний меморандум. Щороку Палестина імпортує сільгоспродукції майже на мільярд доларів, а Україна з початку року поставила на тамтешній ринок продуктів на 2 мільйони 600 тисяч. Донецьким гірникам прокуратура повертає зарплати. На ремонт доріг на Львівщині вже витратили 92 мільйони гривень, а курортний сезон у Криму обіцяє бути найбільш вдалим за останні 20 років. Детальніше дивіться в огляді регіональних новин. Донецьким шахтарям виплатили понад 10 мільйонів гривень боргів із зарплат. Про це повідомила прокуратура Донецької області. Відомство перевірило роботу копалень і виявило, що протягом останніх 3 місяців на 2 з них гірники не отримували платню. Нині з шахтарями розрахувалися повністю. Зароблені кошти отримало близько 5 тисяч чоловік. 92 мільйони гривень витратили на львівські шляхи за півроку. Як повідомили у службі автомобільних доріг області, більше половини суми, близько 50 мільйонів, пішло на зимове утримання. Нині ж лагодять найголовніші сполучення. Приміром, зі Львова до Тернополя, Ужгорода та Ковеля. Та коли завершать роботи, досі невідомо. Через недостатнє фінансування та затримку платні за виконані роботи, ремонт доріг може затягнутися, кажуть у відомстві. З початку року у Криму відпочило 3 мільйони людей. Це на 2% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомляють у курортно-інформаційному центрі Автономної Республіки. Ще в червні на півострові урочисто зустрічали мільйонного туриста, а вже на кінець першої декади липня Крим досяг позначки у 2 мільйони відпочивальників. Загалом цього року в АРК очікують рекордну кількість людей. 2012-го у Криму побувало більше 6 мільйонів. Тоді туристичний сезон оцінили як найкращий за усі роки незалежності. Державна міграційна служба кожен день отримує закордонні паспорти з поліграфу і одразу ж відправляє бланки в регіони. Для уникнення черг в організації тепер працюють цілодобово у 3 зміни. Тому вже з наступного тижня документи можна буде отримувати у звичному режимі. Нагадаю, проблеми з видачею закордонних паспортів та багатогодинні черги за ними почалися наприкінці червня цього року. Затримки прогнозували до 8 липня, утім усе затяглося. Головна причина – зміна виробника бланків. Буквально декілька днів, і ми вийдемо на те, на свій штатний режим. Тобто ми будемо видавати все вчасно. Буквально декілька днів ми ту чергу, яка була, скажімо, ліквідуємо за буквально декілька днів. У разі розлучення подружжя виплачуватиме кредит разом. Таке рішення нещодавно ухвалив Верховний суд України. Якщо ж чоловік чи дружина доведе, що річчю взятою в кредит не користувався, зможе не платити. Застрахують від небажаних витрат шлюбні договори. Тільки в першому півріччі цього року їх уклали більш як 500. Брачний контракт, він в першу чергу регламентує імущественні відносини супругів. Но опять же, брачный контракт, он подписывается единожды и устанавливает общие принципы отношений. То есть можно прописать, что все кредиты, которые будут получаться каждым из супругов, будут направлены на лично его
нужды на приобретение имущества ему. Тогда да, второй супруг не будет иметь отношения к этому. Іспанія і весь світ шоковані аварією потяга, який зійшов з рейок неподалік від міста Сантьяго-де-Компостела. У ньому перебували понад 200 пасажирів, 70 з них загинули. Очевидці розповідають, що поїзд мчав на величезній швидкості, хоча на ділянці, де трапилася трагедія, є обмеження – 80 км за годину. За попередніми даними, усе сталося через технічні несправності. Я почула гуркіт і побачила, наче торпеду. Так швидко їхав потяг. За мить вся площа була в диму, довкола багато мертвих і поранених. Ніколи в житті я ще не бачила такого страхіття. Армія Єгипту просить в громадян підтримки. Людей закликають вийти на новий мітинг у п'ятницю. І не заради продовження насильства, а для прояву солідарності з діями військових. Міністр оборони Єгипту і перший віце-прем'єр уряду Абдель Фатах Аль-Сісі просить громадян вийти у п'ятницю на вулиці на знак протесту проти тероризму. Аль-Сісі підкреслив, що не закликає до насильства, а лише сподівається на якнайшвидше національне примирення. Мені закидають, що я зрадив президента Мурсі, але це не так. Я й надалі дотримуватимуся політичного плану, а саме проведення парламентських і президентських виборів на початку 2014 року. Однак єгиптяни такі заклики сприймають негативно, адже вірять, що це призведе лише до нового кровопролиття. Ми проти того, що військові втручаються у внутрішні справи країни. Навіщо взагалі потрібні ці заклики до протестів? Вони хочуть, щоб ми повбивали один одного. Армія призупинила дію Конституції, усунула від влади президента ісламіста Мохаммеда Мурсі 3 липня. За цей час у вуличних зіткненнях в Україні загинули понад 200 людей. Протистояння між прихильниками і противниками Мурсі тривають досі. 170 тисяч осіб постраждали від повеней на північному сході Китаю. Одна людина загинула. Пошкоджено близько 400 будинків та більше 60 гектарів посівів. Прямий економічний збиток оцінили у 48,5 мільйонів доларів. Аби усунути наслідки стихії, Міністерство фінансів КНР уже виділило 37 мільйонів доларів. Гроші підуть на відновлення головних магістралей та мостів. Крім того, кошти потрібні, аби утримувати сотні людей в тимчасових наметових таборах, адже їхні домівки пошкоджені через повінь. І далі про таке у світі. Папа Римський проти легалізації наркотиків. У Китаї колишнього секретаря парткому звинуватили у хабарництві, а донька Джона Кеннеді стала послом США в Японії. Папа Римський висловився проти легалізації наркотиків у Ріо-де-Жанейро у центрі реабілітації для наркозалежних. Глава Римсько-католицької церкви з вівторка у Бразилії Франциск вже здійснив паломництво до штату Сан-Паулу. На тамтешню месу зібралися близько 200 тисяч вірян. Разом з тим знайшлися і противники приїзду папи. Вони зустрічали його масовими протестами, адже приїзд понтифіка коштував казні країни надзвичайно дорого. Колишнього секретаря парткому міста Чунцин звинуватили у хабарництві. Бо Сілаю закидають корупцію і зловживання службовими повноваженнями. Крім того, з його родиною пов'язаний гучний скандал. У серпні 2012-го дружину засудили до страти з дворічним відтермінуванням за вбивство британського підданого. А у вересні на 15 років в'язниці засудили колишнього віце-мера міста Чунцин Ван Лідзюня, якого вважали правою рукою Бо Сілая. Дочку президента Джона Кеннеді призначили на посаду посла США в Японії. Рішення затвердив Барак Обама. Тепер його має схвалити Сенат Конгресу. Нині 55-річна Керолайн Кеннеді працює президентом бібліотеки імені свого батька. Вона ніколи не обіймала жодних політичних посад, працювала в організаціях системи освіти. Барака Обаму вона підтримувала ще з часів його першої виборчої кампанії в 2008 році. І на цьому у мене поки що все. Залишайтеся з першим діловими. Я вам бажаю вдалого продовження робочого дня.